Вітаю усіх. Сьогодні у нас знову чергова програма із серії «Нагальне». У мене на зв'язку Марія Воробець, Анатолій Кондратьєв. І говоритимемо ми сьогодні про перехід, як заходять енергії у тіла людини. Відповіді на запитання стосовно голодоморів у нас там є. І крім того, ще поговоримо про національний звичай. Але для початку я вам нагадую поставити подобайки, підписатися тому, хто досі цього не зробив. Ну, перше запитання у нас таке. Всі казали певний час тому про перехід, там, що от він відбувається, що 2012, там 21 грудня. Пройшло вже майже 8 років до цього часу, і якихось таких кардинальних змін, щоб перехід відбувся, не з'явилося у нас. Ну, слово Марії треба давати жінці. Дякуємо, Анатолії, дякуємо, глядачі, що задаєте такі гарні запитання. Справа в тому, що нещодавно там запросили в групу «Адвайта в Україні», і там є такі фрази кількох, ну, гуру, що нічого не відбувається насправді, нічого не відбувається і так далі. Тобто все, що розмова про перехід, це є брехня і так далі. Ну, є такі гуру, котрі так стверджують, а стверджують вони тільки тому, що треба знати, що відбувається завжди, тому що життя є рух енергії. Чомусь отим гуру треба сказати, чому ви дотепер не смокчете молоко матері? Що з вами нічого не відбувається? Тобто треба розуміти таку річ, що не відбувається щось лише у духовному світі. Все решта відбувається. Тобто дух непорушний, бо він є присутність, він є буття. І з нього виходить оте, що відбувається. І слід розуміти, що відбувається. От відбувається зараз, дійсно, на нашій землі перехід, енергетичний перш за все, це люди наповнюються новою, іншою, ну якби вищою вібраційною енергією. А чому це відбувається? Тому що мислення людини допустило, саме людини, тому що мислить тільки людина, допустило момент можливості змінитися. Ну, це ще відбулося давно, ну, вже це відбувається досить давно, і ми знаємо, що ще на початку 20-го сторіччя вже був такий рух езотеричний, а що таке езотерика? Це наука про дух. Тобто це також розуміти. І це вже якби допустилося людиною, що ну, в матерії щось, ну, матерія по-іншому працює. Матерія змінна, постійно змінна, тому що це є матерія, це є енергія. І те, що ви собі допускаєте, кожна людина в своєму мисленні, те з ними і відбувається. Але це відбувається не так, що там от зараз прийде хтось, мені вкладе щось там в голову там, чи в руки, ось, і воно буде працювати. Ні. Насправді, внутрішнє переконання того, що це так, а не інакше, може вас змінити. Змінити і змінити докорінно. І от чому зараз розповсюджується інформація про те, що відбувається? Ну, для кого не відбувається енергетичний змін, вони не відчувають ні енергії, ні потік енергії, ні якихось змін в біологічному тілі. А це досить прикра ситуація, тому що люди, котрі не приймають зміни на планеті, природні зміни, природні, тому що енергія тече. І ми від цього нікуди не діваємося. Ось, і хто не допускає цих природних змін, ну той просто механічно виштовхується з енергетичного поля цієї планети. Виштовхується і направляється в то поле, в якому ну, поки що ну, такий стан, ну, в якому знаходиться та людина. Отже, це все від вашого стану, від вашого сприйняття, перш за все, від вашого бачення.
Ось, і, але те, що відбувається з нашими біологічними тілами, з нашими енергетичними полями, з полем планети однозначно, і з природою всього оточуючого на, ну, на нашій планеті, бо тому що ми говоримо з землянами зараз. Ось, це відбувається однозначно. Розвивайте думку. Да. Дякую. Справа в тому, що я завжди, коли чую слово «гуру», мені завжди деякий сміх всередині розбирає, тому що коли люди себе називають гуру, це або зовсім нічого не розуміють, або просто наглі брехуни. Тому я завжди згадую німецьке слово «огірок» – це «гуркін». Так вони гуркіни оці, а не гуру. Це тому, що нічого не буває тільки з тим, хто нічого не робить. От ляжте собі і лежіть, і тоді з вами нічого не буде відбуватись. Хоча поступово буде помирати, так і буде відбуватись. Тому світ дуже сильно змінюється. Ви подивіться, ви думаєте, що ця пандемія придумана, штучно, природньо створена, дарма? Ні, це все не дарма. Світ дуже сильно змінюється, дуже сильно змінюється. І справді, уже почались зміни, і що цікаво, зміни, ті, що почались 21 грудня 12-го року, тобто 13-й рік, і у нас 15-й рік з нашим циклом збігається, тому нас це буде бити найбільше, тому що у нас на цій нації 532 роки цикл нашої нації, і 15-й рік у нас, 12-й з квантовий перехід, збіглось дуже близько, і ми зараз дуже сильно змінюємося. Наша нація буде змінюватись, наша держава буде змінюватись. Я не кажу про кордони, я кажу про внутрішній устрій. І не дарма, я щойно прочитав один пост від Савчука, він мені нагадав Орвел 1984, просто не в брові, а в глаз, як то кажуть, нагадав правильно. І повірте мені, і я писав про це також, я не Орвел, ні, але я також писав, не просто зміни, а буде, на жаль, буде змінюватись кількість населення в плані зменшення. Ви бачите, що ми стали гірше народжувати, я кажу, ми українці, я не кажу про інших. Ми стали більше помирати, нація старіє, пенсіонерів більше, ніж трудоздатного населення, тому змінюється, все, і не може нічого не змінюватись. І дуже сильно, і треба бути готовим до цих змін, тому що далі буде ще важче. Повірте мені, я нікого не лякаю, я просто кажу, будьте готові до цього, ми вистоїмо. Хто готовий до цього? Я перепрошую тут. Хто готовий до цього, то змін... Тобто для того легше буде прийти, легше буде відпустити. Більш гармонійно будуть проходити. Так, буде проходити так. Відпустити. А що слід зауважити тут саме в цьому питанні? Тому що оце все, що розповідає дуже багато гуру, так би мовити, гуркинів. Про зміну харчування, про зміну, якихось там вправ біології, фізичних вправ, то є те, десяте, соте. Оце дуже добре, прекрасно, це для біологічного тіла, для розвитку, там, чим харчуються і так далі. Це дуже добре, але це програма трьохвимірного простору, і це слід на всіх рівнях зрозуміти. Це четвертий вимір, це все відбувається зараз, не миттєво, а швидко. В п'ятому вимірі тут все відбувається, тобто вже відбувається, тобто зміна відбувається відразу. Це вже зовсім інше мислення. Програма третього виміру – це лінійна програма, в якій довше все відбувається. Та людина, котра в четвертому вимірі, в неї просто по-іншому все і час, сприйняття часу, сприйняття простору і так далі,
все просто по-іншому працює. І тут просто слід це усвідомити і вибрати собі. Якщо ви залишаєтесь в трьохвимірній програмі, так, для вас працюватиме оце все дуже довго там. Засвоюватись митця та їжа, і ви повинні їсти буряк там, ну і так далі. Для четвертого виміру, ну, їжа, звичайно, що важливий ще поки що інструмент для біологічного тіла, але тут вже не стоїть вибір, що ти їш. Ти їш, що тобі треба зараз в цю хвилину, от, чи не треба. Тобто це вже по-іншому програма працює. І тіло працює завдяки цьому мисленню по-іншому. Це також слід усвідомити. Добре, дякую за це. Ну і я писав одну таку фразу, і вона мені просто засіла в голову, тому я й писав, що в новому вимірі, а це нові виміри, ми вступаємо в нові виміри, головним для людини буде уміння мислити. Уміння мислити. І я тому не дарма згадав Орвел 1984, коли він ділить людей на три. Ну, касти, можемо сказати так. Люди добрі, розвивайте в себе мислення. Ви маєте мислити, мислити. Не бездумно все хавати, в тому числі і нас. Не бездумно, ви маєте мислити, ви маєте уміти прийняти, зрозуміти, це вже друге, зрозуміти. А якщо ви ще й усвідомите, тоді знайте, що ви вже пішли на взльот. Так, розум працює для усвідомлення. Усвідомлення, по-перше, того, що відбувається. От тоді ви, тоді, коли ви усвідомите, в якому світі ви зараз знаходитесь, а ви ж знаходитесь, ваше біологічне тіло, ваш дух сюди приєднаний, так би мовити. І не дарма прийшов. Не дарма прийшов. Не дарма прийшов. І тут завдяки усвідомленню ви почнете розвивати свою і біологію, і ментал. Ну, тобто це працює все в єдності. Дякую. Ну, тут уже, раз ти, Марія, зачепила за їжу, то у нас тут є коментар до минулої програми від Лесі Дачко. Вона сказала, що захватом подивилась відео, все там, решта, там, пазли складуються, набагато більше знань, відчувається потужна праця. Тут в давніх ваших відео ви визнали, що ви сонцеїд. Розкажіть, будь ласка, про це. І ще там далі йде запитання від нашого постійного дописувача Івана Степановича. А сонцеїди що, вживають спиртне? Бо в одному відео всі сиділи за столом і пили спиртне. А як? Справа в тому, що все є сонячна енергія, і ковбаса, і спиртне, і огірки. Тому всі ми сонцеїди, у нас немає... Скажемо так, так, що там? Однозначно. Так. Ми живемося всі енергією. Ні, у Марії був досвід, досить такий, ну, різний досвід для того, чому досвід. Там, якби, фрукторіанство, там, дуже довго сироїдство, неїдство. Це для того, щоб усвідомити, як працює ця енергія, куди вона витікає, як все організовано у наших півполях. І тоді вже від цього можна, скажімо, не те, що відштовхуватись, а перебувати і бути в цьому четвертому, п'ятому вимірі, для того, щоб розуміти, як це працює. От їжа, от та, яку ти насолоджуєшся і сприймаєш там, вона також складається з атомів. Повірте, і там в тому атомі сидить та сонячна енергія, і вона там потужно працює. Лише від вашого усвідомлення, як вона засвоюється, однозначно буде вона засвоюватись. Якщо ви будете не приймати той же цукор, там ще щось 10-те, 100-те мільйонне, тобто це ж нав'язування всіляко, то воно буде, ну, шкодити вашій біології. Але в цьому вищому сприйнятті просто нема зосередження на чисто. Ти матерію розвиваєш, а не матерія тебе. От тут так працює, оце треба розуміти. Ось, і тому, ну, досвід був, але це для того, щоб усвідомити, що. І задоволення отримували, от ми в передачі дійсно пили сухе червоне вино, і це приносило досить гарне таке приємне задоволення. От, і спілкування було в такому настрої гарному. Тобто
це не зашкодить тоді, коли це вірно сприйнято. Коли це вірно сприйнято. І коли це не випито там бочками і постійно, скажімо так. Ну, ще хотілося б мені до цього додати такий варіант, що іноді доводиться вживати спиртне для того, щоб, ну, скажімо, спуститися на рівень співбесідника, да? Тому що інакше ти не розумієш, про що він каже. От в мене був такий випадок один, що мій знайомий там, це мені мій знайомий розказав, але я йому довіряю, це правда чиста, що він сам одесит такий, цікавий хлопець, і він каже, що я вийшов там, дружина послала мене повісити білизну на балкон, і я бачу, що до мене йде мій однокласник, який спився вже давно, там такі все решта. І я думаю, треба їй сказати, щоб вона йому не відкривала двері чи сказала, що мене вдома немає. Ну, поки я там повісив ту білизну, підходжу, він уже відкрив двері, стоїть і вже бачить мене і все решта. І він починає мені розказувати якісь свої проблеми, дихає на мене цим перегаром, там все. І я кажу дружині, срочно налий мені стакан водки. Вона наливає йому стакан цієї горілки, він випиває, і говорить, і тут я відчуваю, що я починаю вникати в його проблеми. І решта все, да? Тобто вібрації, коли з людьми стають однакові, да? Тоді доводить, тоді ти це, ну, відчуваєш, так? І буває, що іншого виходу немає, коли ти бачиш якісь там компанії, знаходиш чи ще щось, ну ти зовсім не можеш там нічого робити, ну тобі воно не цікаво взагалі, хоч, ну, плач. Ну і тоді, коли випиваєш якогось спиртного напою, тоді ти якби, о, бачиш, про що вони кажуть, тобі вже починається бути цікаво тут. Спускаєшся, опускаєшся, да, вібрації понижуються і все. Це чисто таке просте тема, ну якби. Але коли ти це робиш усвідомлено, бачите, от, наприклад, я, як знаходячись в такому стані, можу, наприклад, випивши спиртне, понизити свої вібрації і зрозуміти інший стан. І не навпаки, бачите, навпаки не вийде у того товариша, навіть якщо він не буде пити, він все одно не підніметься, бо він не розвивається. От ми бачимо це на прикладі нашого друга, як його там, Стешенко, чи, да? Я не знаю, я вже його написав у Фейсбуці, що якщо він ще раз напише мені про цього діда Утвенка, то вже капець просто, я не можу вже, це називається спам. В деяких країнах за спам садять до тюрми, ну ялки-палки, скільки ж можна це вже писати про того діда? Я вже все знаю про нього, що мені потрібно знати, а от просто, що людина на цьому зациклилась, не хоче нічого іншого чути і бачити, і не розвивається, зовсім стоїть на місці. І я так думаю, що, ну, оце людина третього виміру, вони всі такі, от, які не хочуть нічого іншого бачити. От, ну, ми говорили вже про те, що як там, які бувають якорі на цьому духовному розвитку, на шляху, що, от, наприклад, Дніпро-річка починається з витоків, і потім там є Київське море, це там християнство, потім там є там канівське мусульманство, потім там є буддизм, там якийсь там біля Дніпра чи Запорізька гребля, там ще десь є. Але дивіться, просвітлення — це коли ви вийшли в море. І навіть якщо ви зачепилися за останній там якийсь уже у поймі, там біля Миколаєва десь там зупинилися, ви все одно не вийшли і не просвітлилися. Да? Тобто будь-де можна зачепитися, на буддизмі можна зачепитися, на рідновірстві, на християнстві, на не знаю чому, навіть на тому, що ви там діда Петра пізнали, якусь там річ, хоча ви не пізнали, ви просто бачили, що хтось вміє щось робити. І що? Ну, от я бачив, наприклад, як батерфляєм чувак плаває по басейну. Я, скільки б я на нього не дивився і другим не розказував, я батерфляєм не попливу, поки сам не впущусь в басейн і не почну батерфляєть. Розумієте, да? Так? Ну, не знаю, що ще розказати. Це тільки власний досвід. Так, це тільки власний досвід. Оцей Володимир Стешенко дуже довший час пересилав на месендж Марії дуже багато всіляких вчень, повідомлень якихось, ну, на що я просто не відкривала, тому що там, ну, просто якось так. І в одному із якихось місяць приблизно, може два минуло повідомлені, зачитала, ага, ідемо вчитись далі. Тобто Володимир Стешенко таким чином думає, що його повідомлення читають і вчаться далі. Хочеться сказати, ну, таке, що у вас своє сприйняття, вам подобається така ситуація, але дійсно, якщо ви не сприймете того Утвенка до кінця, навіть його, то ви просто далі не підете, а всьому повинен бути власний досвід. І, скажімо, чому довелося закрити з ним спілкування, тобто закрити цей щоб поток цих щоденної інформації не приходив, тому що, скажімо, та інформація була тоді, в той час,
ну, той от Венко, він вже в іншому вимірі знаходиться. Він вже без цього біологічного тіла. А це вже зовсім інше, скажімо, сприйняття. І, звичайно, що зв'язок є у тих з ним, хто, ну, хто старається з ним зв'язатися. І це не погано, не добре. Тому що дух єдиний у всьому. От. Але як сприйняти оцей зв'язок? Як сприйняти це все? І кому, хто в дусі, тому не треба ні з ким виходити на контакт. Тобто, ну як сказати, він і є на контакту з усіма. Ну на що? Є просто певний потік енергії, котрий завжди розвиває ту біологію і так далі. А все решта це просто слово, ну скажімо. Та інформація в минулому сказана. Так само, як є дуже хороші книги, ну вони написані тут і зараз, звичайно, що. Але людина, котра не сприймає те, що всередині, то те, що сказано духом, то ну, це статична інформація. Розумієте? Твір, ну ще як Анатолій Кондратів сказав, що слід розвивати мислення, щоб війти у усвідомлення того, що за словами знаходиться. Дякую. Ну, я думаю, що якраз тут ти говорила, що ти там займалася фрукторіанством, потім там неїстом, там для того, щоб ну, усвідомити, як енергії протікають і звідки вони беруться, і в тому числі і по нашому біологічному тілу, по інших тілах. Давай ми поговоримо взагалі про енергокомплекс людини зараз. Енергокомплекс у нас досить цікавий, але він описаний дуже в багатьох книгах, в тому числі і Анатолія Кондратєва також. Дуже гарно все описано, але... Як казав відомий герой того фільму, що ми рекомендували подивитися, да? Його на кожному базарі продають, от відбачив цю схему, так. Там, де чакри намальовані. Там. Але в людини, котра не усвідомлює в тому, що в неї є цей енергокомплекс, він працювати не буде. Тому що, по-перше, це є, перш за все, енергетична структура, яка будується з енергії, з духу. От як ми в одній з передач, Анатолій, до речі, Кондратєв розказував про те, як в тіло заходить дух. Тобто, як оця, коли оця перша клітина, пам'ятаєте ми? Зігота, так, коли створюють. Так, да, створюється, то це енергетичний, так би мовити. Говорили ми про це, скільки ж можна говорити про це ще. Так, ми, от, це спалахує, оця енергія. І таким чином, ця енергія якраз зсередини будує все інше. От. І тому слід зауважити те, якраз оця енергія якраз дозволяє входу духу. Дух приєднується з матерією таким чином, але цей дух, він частково поєднаний, тому що він, ну, дух є всюди, але він знаходиться всередині. Оце от слід усвідомити. Те, що людина сприймає зовнішнє бачення. Коли людина все більше і більше, ну, завдяки усвідомленню, завдяки медитаціям і так далі, починає, якби, входити в енергетичний світ, а не в той щільну матерію, яку нав'язали всі, кому не... Тобто дитина, котра сприймає світ, вона сприймає енергетично, маленька дитина спочатку, ковкатаючи молоко матері. Вона навіть бачить тільки біополя спочатку, а не повністю людину. І тому в них очі розконцентровані, ви зверніть увагу. В них немає концентрації уваги. Ось. А... з пізнанням щільного світу, а це досвід, і він потрібний. Людина поступово від, скажімо, ущільнює своє сприйняття, так би мовити. От. І завдяки цьому, ну, на жаль, ну, планета Земля трошки відійшла від духовного бачення, а вчення було тільки на матеріалістичну основу, опираючи на матеріалістичну основу, і тому у нас люди невірно, тобто перевернуто сприймають. Спочатку є дух, потім енергія, потім тіло. І таким чином оцей дух, він вкорінений у нас всередині наших біологічних тіл. І він працює. Цю енергію, ця енергія ніби відбувається, і ця енергія створює ці чакри, котрі ми називаємо там, ну, вони є від корінної і у одних, а з других зверху донизу.
Ось, і вони всі є описані. Вішудхи, там всі, от ми знаємо, як працюють всі ці чакри. Але для того, щоб вони працювали, слід усвідомлювати те, що дух, енергія будує матерію, а не матерія – дух. І це перше усвідомлення, а друге, завдяки цьому усвідомленню починає біологічне тіло відчувати саме ефірну енергію, це ефірне поле, котре є торсійною енергією для входу духу в матерію, тобто для входу виходу духу в матерію, так думаю, для одухотворення цієї матерії. І оця, це торсійне поле, воно є у кожній чакрі. І як завдяки усвідомленню це торційне поле починає працювати. Оця кожна чакра починає працювати. У людей, котрих ми переоглядали буквально нещодавно, у Анатолія Кондратєва було дуже велике свято, і було видно, людей, тому що не завжди проникаєш, не треба заглядати в кожну людину, це тільки з дозволу цієї ж людини. От, як працюють ці торсійні енергетичні поля? Вони не працюють, вони не активовані, розумієте? Тому людина хворіє, тому людина заблокована, в неї заблоковані всі ці енергетичні комплекси і так далі. І ця от наша школа, так би мовити, що ми хочемо її відкрити, не те, що хочемо її відкрити, а вона, вона матиме розвиток тільки тоді, коли людина схоче відкрити оці свої біополя і жити зовсім в іншому світі, біополя, енергетичні поля, перш за все, які будуть розвивати її біологію. І завдяки цьому людина тільки зможе рухатись у світі новому, тобто у світі, де матерія матиме довший, тобто наше біологічне тіло матиме, по-перше, спочатку довший розвиток, а потім дозволити матерії змінюватися. Так, якісніший. Так, до речі, от просто що наш світ, він дуже такий, завлекательний, да? Мається на увазі трьохвимірний цей. І він дуже яскравий достатньо, да? І зір, ми знаємо, це зір, на нього там 90% інформації сприймається нашим біологічним тілом. От ми через нього, нас мозок сприймає в основному через зір. І якщо ви знаєте, от кобзарі були, вони були ясновидцями більшості своєї, для того, щоб досягнути цього стану, от вони часто свідомо себе осліплювали, щоб стати сліпими. І ми бачимо багато прикладів людей, які мали якісь там здібності, починаючи від тої Ванги, яка була сліпа. Але ситуація в чому? От просто зір тоді не відволікає. Тому рекомендується сідати в медитацію, заплющувати очі для того, щоб нічого не відволікало від того, щоб спостерігати якісь інші речі. І потім, коли той духовний зір розвинеться так же само, як і цей зараз наш звичайний зір, то ви не будете майже відрізняти, де ви знаходитеся, чи тут, чи там. Бо буде для вас точно така сама реальність, як і реальність ця матеріальна. Давайте перейдемо до наступного запитання, там серйозне запитання стосовно голодоморів. Сергій Савчук нас питає. Пані Марія, підкажіть, будь ласка, як ви вбачаєте взаємозв'язок голодоморів на Україні з причинно-наслідкової точки зору? Невже наш народ дійсно заслужив на такі жорсткі страждання? Справа в тому, що ми всі знаємо, це, як казав мій один викладач, це дуже тривіально, що ми живемо, що нашим Богом є наша карма, так казав Імалананда, і я буду це повторювати тисячу разів. Наша карма і творить наше життя, але ми забуваємо, що є карма і нації, не тільки людини, сім'ї, а є й карма нації. І давайте все-таки згадаємо такі моменти, як ми напрацювали голодомори. Як ми напрацювали голодомори? По-перше, у нас найкраща земля у світі, це ми знаємо, хоча ми вміємо її споганити, тому це вже друге питання. І на цій землі завжди родили урожай, і завжди ми були ситі. Але я не знаю, я не вивчав цих речей, але я думаю, що наша ситість якраз і породила оці енергії голодоморів. Розумієте? Що породжує карму, я вам казав, це наші емоції.
наші емоції створили цю проблему. Наші емоції. Тому давайте все-таки чітко приймемо, зрозуміємо і усвідомимо, що навколишній світ ми створимо самі, в тому числі і голодомори. В тому числі і голодомори. Потрібні вони були, хоча це велике нещастя, це великий злочин, перш за все, проти людей. Але ми не могли не пройти це, і ми його пройшли. І чітко давайте розберемо, зрозуміємо, приймемо, зрозуміємо, свідомо, ми самі це створили. Але для того, щоб розібратися остаточно, ну, попробуємо розібратися якось. Я все-таки маю освіту історика, то я попробую десь пірнути в історію і знайти ці тонкощі. Я не займався цим, не шукав ці точки, ці події, які створили наші голодомори в минулому. Але я чітко приймаю, розумію, усвідомлюю, що це створили ми самі. Все, що я можу сказати з цього приводу. Ну, я би хотів трошки додати ще, що тут не тільки ми самі створили, але, наприклад, та ж сама наша земля багата, вона викликала завжди з усіх боків. У нас немає навіть в Україні жодного нормального сусіда. Навіть поляки з нами воювали, білоруси з нами воювали, литовці воювали, росіяни воюють. Коротше, ну, дивіться, угорці, румуни всі. Чому? То, що тут сама така, ну, якраз нормальна земля, лас і шматок, і вони нам заздрять. От ми знаємо, що енергія заздрості, вона викликає... теж створили різні негативні програми для того, кому заздрять. І от я такий приклад привожу, що коли наш президент, перший президент Радянського Союзу Горбачов з'явився на людях зі своєю дружиною, яка ходила ще, ну, дозволила собі одягнутися, так пристойно, одяг такий достатньо, то всі жінки Радянського Союзу її зненавиділи, а то більше тих жінок, мабуть, десь більше 100 мільйонів було. І от 100 мільйонів, які її зненавиділи, тому що у нас раніше генсеки, вони вважалися якби, ну, такі безполі, і вони якби альфа-самець на весь Радянський Союз був. А зараз вийшло, що от вони, у нього, виявляється, є дружина. І як і не робили, і що і не робили, кращі німецькі лікарі, кращі німецькі клініки, і вона померла від раку. Отак от теж працює оця заздрість людська. Ну і ви, мабуть, якщо своє... Але це ми самі творимо. Ну, я маю на увазі, що сторонні. Ну, ми зараз говорили про українців, про інші народи. Як? Ну, а треба було якось, як у нас люблять казати, не показувати своє багатство так. Нікому. Я хочу доповнити двох Анатоліїв, можна так чуть-чуть. От якраз ця ситуація, коли заздрять, оця точка, от душа втілюється, ну, тобто ця сутність, вона має випробування серйозне. І в цьому моменті, коли їй заздрять, якщо вона буде розвивати себе, то вона зможе вийти з цього поля, ну, негативного. Так само, як оці душі, котрі втілені в Голодоморі, це не завжди якісь там відсталі, чи, ну, звичайно, що це кармічно втілені душі. Але тут слід розуміти, що в цьому моменті вони могли піти в одну сторону, в другу, в третю. Тобто дух розвивається, дає можливість розвитку цього, ну, всього нашого енергетичного поля. І тому в цьому моменті, яке вирішення, який вибір був? Якщо був чистий вибір, ну, який не опускав людину, тому що там люди в Голодоморі опускалися до дуже низьких станів, ми це знаємо. От якраз це якраз випробування цієї душі. І тут в кожному моменті людина саме в таких точках болючих, якщо вона, є такі слова, переборює себе, от пізнає цю біль і приймає її до кінця. А це треба слід прийняти біль і оце поле, в якому вона зараз тече, ця енергія. Слід його до кінця прийняти, і воно тоді починає трансформувати. Починає трансформувати не лише світогляд і ментальне поле, а й біологію людини. І людина, котра в цій точці починає, прийнявши, зрозумівши, усвідомивши, починає працювати над собою, вона зможе вийти. В неї або з'явиться їжа, або вона зможе не їсти довший час. Ну, от ми навіть такий
поточний приклад маємо. От ми знаємо, що там людина без їжі може там місяць прожити чи півтора, а от Надія Савченко скільки там голодувала? Півроку, мабуть, і приїхала, що така товстенька, нормальна. Ну це вони не, ні той не голодував. Ні, я шуткую, шуткую. Бо тому що в них нема цього сприйняття. Ясно. Це, ну, бачите, треба ж, це треба зовсім по-іншому жити. Це як в тому анекдоті, коли кажуть, що американці не доїдають. Хай пришлють нам те, що вони не доїдають. Це анекдоти, так. Це все анекдоти, тому і стосовно чогось, як чиєсь голодування, це як можна пожартувати, що Марія вже пройшла і сироїдення, і вона тільки не пройшла людоїдення. Оце погано. Тобто ви ще чогось... Оце от проблема, оце от проблема людства, коли людина опускається до того, що... Але ні, але це факт. Я про Голодомор, чому я ж привожу до Голодомора? Так, це кармічний. Так, це кармічний шлях, і ми мали його пройти, і я вам скажу, що ми самі його створили. Ми самі його створили. Якщо треба дослідити, я попробую знайти ці точки в історії, і потім ми про це розповімо, але ми самі створили. Це так, що цікаво, що дивіться, в нашій історії дуже багато замовчувань. Я не дарма привожу слова Наполеона Бонапарта, який сказав, що історія – це брехня, з якою всі погодилися. Історія – це брехня, з якою всі погодились. У нас чомусь не прийнято говорити, що Русь пала під натиском кримсько-татарського війська під проводом Менгліґірея. Чому ми не говоримо цього? Навіть бояться чомусь говорити. Чому? От куди ділася Русь, коли запитуєш істориків? Ну, вона чомусь розпала. Чому? Не знаю чому. Я завжди, коли навчався на історичному факультеті, нашим історикам казав, перше запитання, скажіть, будь ласка, у вас є історія, не написана Міллером, Байєром і Шлецером? Є історія якась інша? Завжди чи професори чесали репу і казали, немає. Тобто, німець їм написав історію, причому, да, російський німець, написали історію, і вони її їдять досі. Я якраз хочу поступово перейти до третього нашого запитання стосовно національного звичаю. Тому що наші історики, я взяв би це в лапки, або сидять на чисто російських джерелах, або не сидять ні на чому. І настільки мене вражає ця тупість, інколи хочеться просто вилаятись і нецензуру і кудись послати, тому що мислення нульове, переписування – це друге питання, коли я казав нашим історикам в університеті, казав, що, дорогі мої, ви ж не історики, ви магнітофони, ви повторюєте те, що хтось написав, а історик – це той, котрий знайшов в історії щось нове. Так от, сьогодні в нашій науці почали знов втягувати не те, що бедлам, якусь маячню. Сьогодні навіть в Києві вже починають запроваджувати християнську етику. Дорогі мої, раніше хоч Західна Україна цим славилась, цією дурнею, а зараз уже в Києві почали. Да, правда, сказало міністерство. Це тільки з дозволу батьків. Але ми багато знаємо батьків, які аналізують це і приймуть правильне рішення. Я не знаю багато таких батьків. І все залежить від керівництва школи. Якщо безтолкове керівництво, а такого у нас вистачає, то будуть викладати. Що викладати? Християнську етику. Я на своїй сторінці завжди писав, наші пращури не мали жодної релігії, а жили за національним звичаєм. І викликає питання, що ж таке національний звичай? Ну що ж тут, що тут складного? Зараз попробую підготувати разом з Добжанським друкований твір з цього приводу, тому що про це вже писав Велелюб Добжанський, але книжка вийшла невеличка, і вона не побачила, її не сприйняли у світі. Треба більш сучасно. Зараз я з ним разом працюю, і я думаю, що народиться така книжечка, і з вашою допомогою ми її надрукуємо. Я маю всіх слухачів і глядачів наших.
Що ж таке звичай? Що таке звичай? Нічого поганого в цьому слові немає. Не плутайте тільки зі звичкою. Не плутайте зі звичкою. Якщо подивитись іноземні джерела, то етика, грецьке слово, перекладається українською як звичай. Так. Етика перекладається як звичай, іншого немає. То, значить, ми ж то слово етика чомусь знаємо, а національний звичай ми не знаємо. Так давайте поглянемо, що ж таке національний звичай. Основним стовпом національного звичаю є мораль. Ми всі знаємо, що таке мораль. Хоч один закон, який приймається у нас Верховною Радою, пройшов перевірку на мораль. Жоден. Там моралі ноль, а треба якась моральна комісія. Я казав, чи вона буде складатись, може, з якихось старійшин. Кожен закон має пройти експертизу на мораль. У нас всі закони аморальні, вони пишуться під когось або під щось. Під когось або щось. Рянукович писав під себе, Ющенко писав під себе, хоча він там нічого не писав взагалі. Вальцман писав під себе, і Зельман теж пише під себе. Всі під себе пишуть закони. Всі під себе. Ну, це просто якийсь повний нонсенс. Мораль. Де наша мораль? Де наша українська мораль? Ви знаєте прекрасно, що батьки, кожен, стараються навчити дітей певної моралі. Навчити дітей певної моралі. Хоча сьогодні наш світ аморальний. Сьогодні студентові, як я це знаю і можу це елементарно довести, купити дипломну роботу не є аморальним, тому він вже захистив. Він вже захистив. Мій наймейший син закінчив, айтішник, закінчив вуз, не буду говорити який, і тільки він один з групи писав сам дипломну роботу. Тільки він один. І за це отримав 4 бала, а всі інші отримали по 5. Та всі, ну він же знає, каже, мені всі з друзі сказали, що їм писали за гроші. Я писав сам 4. Хто не писав за гроші? Ви розумієте, що робиться у світі? Ми виховуємо аморальну націю. Ми порушуємо наш національний звичай. Наш національний звичай – це мораль найвищого рівня. Тому і казали, що в українців або у слов'ян, у язів, у ятв'язів не було слова навіть «раб». А нам перекладають, що Володимир Каган київський, котрий нібито хрестив Русь, нібито брехня така, був сином рабині. Слова раб у нас не було. Він рабичич, він син рабина. Не плутати рабині і рабина. Так. І це все, оце все наша мораль. Тому що ми стали аморальними в цьому світі. І наша мораль якраз і приводить нас до виродження. Там Ліна Костенко, я таки написала, що нібито раніше з мавпи виникла людина, але я бачу, що скоро люди перетворяться на мавпи, виникнуть з людей. Тому скоро перетворяться, і через ми перетворимося справді на мавп через нашу аморальність. Наші статеві стосунки, які сьогодні, я не буду розповідати, ви всі знаєте, аморальні, як правило. А як правило, давайте будемо говорити, як правило аморальні. Наші стосунки заробляти гроші. Ми ж практично не заробляємо, ми головне урвати. Аморальні. Наша система торгівлі обдурити, аморальна. Що у нас моральне? Що у нас моральне? Ми стали аморальним суспільством. І це якраз веде нас до виродження. І це якраз той фактор, котрий впливає на наш біологічний стан. Нація стає менша, на зріст тупіша за менталом. І це факт. Ви подивіться, що робиться. IQ у нас почав знижуватись. Хоча при Радянському Союзі, при тій варварській системі у нас IQ підвищувався. А у нас зараз, у нас IQ почав знижуватись. І що? Ми починаємо викладати в школах християнську, юдохристиянську етику. Да де ви бачили там етики? Там є мораль?
Вам що, розказати в Біблії, що це аморальна книга? Не буду, бо це дуже, я буду довго це розказувати. Але там повна аморальність. І ми цю аморальність маємо давати дітям. Чи ми просто перебріхуємо і навчаємо їх аморальності, розумієте? А національний звичай ми чомусь не викладаємо. Є в школах викладається етика. Прекрасно. Там педагоги справді готують, але вони не знають нічого про національний звичай, і це погано. Не знають, вони і дуже мало знають. Я тільки сам нещодавно узнав, що в наших вишивках, як і в вишиванках, люди уміли кодувати свої імена. Висить у мене на сторінці. Імена, тобто в рунічних цих символах було закодовано ім'я, і могли читати це, розумієте? А що ми сьогодні можемо? Ми сьогодні читати книжки не хочемо, розумієте? Тому наш звичай – це перш за все мораль. І якщо ми не повернемось до морального суспільства, якщо ми не скинемо цей аморальний тягар, який на нас сьогодні накладено, ми просто будемо вироджуватися. Дякую, в мене все. Так, ще кілька слів. Етика, так, етика і звичай, слово етика, це воно говорить саме за себе. Тобто витікає з «е». Тобто знаходитись у взаємозв'язку з природою, перезвичайно. Ну, з природою буття мається на увазі. Природою буття, в ритмі буття, знаходитись в ритмі буття, це етично. Етично це, і це наш звичай, чому люди дуже, згадуючи своє минуле часто, бачать, що вони були в єдності з природою. І природа була інша, чистіше набагато, вібраційно, енергетично, там кілька сотень навіть років тому. Якщо згадувати такі тисячі років, то взагалі земля була інша. Але ж до чого ведеться, що це якраз і є стосунки із простором. І тому мораль, вона, людина, котра взаємодіє з простором, вона не може бути аморальною. Вона не може зробити якусь шкоду чомусь чи комусь, тому що вона знаходиться в єдності з тим чи ким. Ось, дякую. Ну що ж, тоді, мабуть, на цій позитивній ноті ми будемо завершити цю програму. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть там коментарі і будьте моральними. Любіть перш за все моральними. Перш за все будьте моральними. Щасти. Все найкраще. До побачення.